Це дуже обрадувало це рішення, оскільки фактично Амстердамський апеляційний суд, він визнав, що до нас буде повертатися колекція скіфського золота через те, що це саме наше українське історичне надбання. Вони фактично не застосовували якісь питання про право власності або хто, коли, по яких договорах взагалі відправляв цю колекцію для експозиції. А саме визнали те, що це якраз українська частина культури, і вона на сьогоднішній момент не може повернутися до Криму, оскільки він є тимчасово окупованим. Ми з нетерпінням чекатимемо на повернення цінностей в Україну. Ми маємо визначений музей, куди вони мають повернутися, як тимчасове рішення Національного музею історії України до того, як Крим буде деокуповано. І лише тоді, тільки після того, зможемо говорити про повернення цих цінностей до Криму. Але найголовніше, що сьогодні прийнято рішення про те, що вони мусять повернутися саме в Україну.